На кримінальному жаргоні те, що сталося у Кам'янці-Подільському, звучить так – перо під ребро. Чоловіки – давні знайомі, їм 31 і 42 роки. Старший запросив молодшого до себе у гараж, начебто для того, аби продати автомобільні шини. Утім, це був лише привід. Насправді в планах була кривава помста за образу доньки. Коли гість відвернувся, той завдав кривднику декілька ударів палицею, а потім схопив ножа і вдарив молодика у шию та груди. Пан Леонід – охоронець масиву і один із свідків різанини. Тепер відмиває автомобіль від крові. Я прийшов сюди, цей стояв от згорблений, поранений. Той говорив по цим, по телефону з адвокатом, я чув, що. Я кажу, хто це такий? Адвокат мій. Все. Тут приїхала швидка і приїхали працівники міліції. І я пішов далі. А як вони приїхали? Ну вони вдвох приїхали. Вони приїхали вдвох, показали пропуск через вікно і все, тут минут через 15-20 приходить сусід. Чи цей знімає гараж. Каже, йдіть, бо там вже один другого порізали. Як? Ножом, каже. Я при мені, каже, один з другого, тобто один з себе ніж винімав. Все, ну цього підбородок обща висів, ззаді все покоцане. Ой. Гучий каже, що він мене пригласив сюди. Я хотів в нього резину купити в подвалі. І тут мені зразу сповнив, що ти мою дочку, каже, насилував. Все, і за це все почався конфлікт. Всьому ніж, такий як м'ясо. Обрізати на м'яскомбінаті, полукруглий. Під час огляду місця події безпосередньо було вилучено ніж, на якому знаходилась речовина бурого кольору, яка зовні схожа на кров, та металева брусок палиці. Як наслідок, обидва чоловіки нині перебувають на лікарняних ліжках. Медики діагностували у старшого колото-різані рани тулупа і плеча без проникнення, в молодшого – колото-різані рани грудної клітки, проникаючі поранення живота, наскрізне поранення тонкої кишки, колото-різані рани лівого плеча та різані рани підборіддя. Після одужання обом за розборки світить строк за ґратами. Слідчим відкрито кримінальне провадження за статтею 124 Кримінального кодексу України. Це умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень та статтею 125 Кримінального кодексу України заподіяння легких тілесних ушкоджень. Наразі проводиться та призначено ряд експертиз. Особи перебувають на стаціонарному лікуванні в міській Кам'янець-Подільській лікарні. Також проводиться досудове слідство. Юлія Стафурова, Кам'янець-Подільський для інформаційного випуску.